Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Сьогодні будемо говорити про диктант у метро. До Дня Конституції на станції метро «Вокзальна» зберуться понад 400 людей. В гостях нашої студії – голова Молодіжної ради Дніпра Світлана Кривошей та керівниця проєкту від Молодіжної ради Дніпра Стефанія Яровенко. Вітаю вас! Вітаємо! Вітаємо! Пані Світлано, чому саме метро? Як виникла взагалі така ідея? В цілому диктант до Дня Конституції – це вже наша невеличка традиція, котра триває роками. Проте цього року ми, безперечно, звернули увагу саме на питання безпеки і вирішили перенести в приміщення, котре слугуватиме таким тимчасовим укриттям для молоді, для учасників нашого заходу. І саме звідти з'явилась ідея провести на станції метро «Вокзальна». Минулого року як це було? Минулого року не проводили в 22-му, проте до того диктант завжди проводився просто небо і збирав більше тисячі учасників, що дуже тішило наші серця, бо ми розуміємо, що і цього року молодь дуже сильно вимагає подібного заходу. Ну, більше тисячі, а зараз менше, ніж пів тисячі. Що вплинуло на таку кількість? Так, ми хочемо, по-перше, трошечки змінити формат. Буде можливість подивитись онлайн, для того, щоб охопити навіть більше тисячі, щоб з усіх куточків України молодь могла долучитись до нашого диктанту. Але також ми не можемо розмістити на станції метро таку кількість людей. А отже, обираємо мінімальну кількість, близько 313 учасників, що є такою знаковою цифрою кількості років від написання Конституції Пилипа Орлика. І орієнтуємось до 400 учасників. Це та кількість, яку ми можемо розмістити. Зрозуміло. Пані Стефанію, як все там буде облаштовано? Що там буде призначено для написання, щоб все було зручно? На самій платформі метро будуть розташовані столи, сцени, на які будуть ведучі, та спікер, який буде читати цей диктант. І також на сцені, як говорила вже Світлана, буде відбуватися прямий етер. Тобто буде окреме місце, де ведучі з Молодіжного медіа-центру Дніпра будуть проводити прямий ефір, де люди зможуть долучитися до написання диктанту і просто подивитися, що буде відбуватися. Столи, стільці, як я розумію, чи вони учасники мають брати з собою листочок, ручку, чи це буде видаватися на місці? Це буде видаватися на місці повністю. Я зрозуміла. А хто читатиме сам текст диктанту, пані Світлана? Цього року ми дуже довго думали, кого саме запросити. І була така мета запрошеного гостя, котрий читатиме диктант, щоб це була людина, котра зможе зробити це не занадто серйозно. Знаєте, щоб не виникало асоціацій, що диктант – це щось страшне, що молодь боялися зробити одну єдину помилочку в своєму тексті. Саме тому ми запросили коміка, котрого дуже багато хто з дніпрянів знає, так як він сам з Дніпра, Юрія Ткача. Він, трошки в нього ж з дикцією не дуже, скажімо так, відверто, так? В нього більш гумор таке направлення. Чи не буде це на заваді для учасників? Впевнена, що ні, бо пан Юрій точно пропрацьовує всі ці моменти, він готується і знає, що ми чекаємо на нього і розраховуємо на те, як він прочитає цей диктант. Чи важко було з ним домовитись? Одразу вийшли на контакт і одразу він сказав так, і спланував? Знаєте, так, не було жодних проблем. Сконтактували з менеджером, все обговорили, і він дуже легко пішов на контакт, на мою думку, саме тому, що розуміє важливість Дня Конституції, розуміє, наскільки важливий такий захід для дніпрянів, тому дуже підтримав нас ці ідеї. На безкоштовних засадах? Чи є певні гонорари для нього? Є певні гонорари, котрі ми забезпечуємо, так як ми маємо забезпечити усі потреби його у дні заходу, так як це з самого ранку і до самого вечора. Зрозуміло. А на яку ж тему тоді буде диктант, пані Стефанія? Це, справді, маленька таємниця зараз, але є окрема людина, яка займається написанням цього диктанту, тобто в нас неможливо буде це знайти в інтернеті. І там списувати також. Окрема людина – це хтось із місцевих, чи освітяни якісь, чи хто пише? Одна з нашої команди, дівчина, так. Ага, тобто член вашої команди, яка працює теж над цим проєктом? Так. Розуміла. А скільки учасників вже зареєструвалося? Як ми розуміємо, реєстрація ще триває. Так, вже зареєструвалося десь 100 учасників. Реєстрацію ми проводимо
Google-формами, які ми розповсюджуємо через наші соцмережі. І як люди можуть її знайти і долучитись до написання? По-перше, якраз такі медіа, зараз ми з вами говоримо, соціальні мережі усіх організаторів, тобто це не тільки молодіжна рада. І також ми сподіваємося, що люди будуть не тільки самі йти, але й запрошувати своїх друзів та рідних. Допоки триватиме реєстрація? Реєстрація буде тривати до 27-го. 27 червня, так? За день до... Так. Потім ми будемо телефонувати учасникам і дивитися, чи прийдуть вони чи ні. Я зрозуміла. Пані Світлано, наскільки охоче зараз йдуть, якщо порівнювати з минулими роками, ви вже маєте досвід таких проведення таких заходів? Вельми охоче. Дуже раді тому, яка вікова категорія йде, бо зазвичай ми працюємо з молоддю, але диктант йдуть писати усі охочі. У нас була історія, що в 21-му році, якщо я не помиляюсь, ми навіть нагороджували найстаршого учасника нашого диктанту, і це була пані, котрій було більше 80 років, дуже охоче писала диктант, і я сподіваюся, що і цього разу до нас прийдуть цілими родинами для того, щоб кожен від мала до велика міг перевірити свої знання. І насправді також зараз доволі велика різниця віку. Є люди 2007 року народження, а ще в нас зареєструвалася жінка 50 років. Отак от. І молодим цікаво, і поважного віку також цікаво. А чи є якісь певні вимоги, критерії до учасників? Чи можуть абсолютно кожен бажаючий брати участь? Може брати абсолютно кожен бажаючий участь у нашому заході. Також через те, що в нас буде відбуватися також онлайн-трансляція, люди з усього міста, якщо вони не прийдуть у саме метро, можуть написати його і потім нам відправити. Приєднатись також вони можуть, так, знайшовши посилання у ваших соцмережах, так, на сайті, і спостерігати, і брати участь безпосередньо в написанні самого диктанту. А потім що? Як це все потім перевірятиметься? Як шукатимуть помилки власні? На це в нас будуть кваліфіковані викладачі української мови з наших закладів освіти, нашого міста. І ось ця велика команда буде перевіряти якраз вручну ці диктанти. Скільки це триватиме? Коли люди зможуть, учасники, безпосередньо дізнатись результат? Скільки ж вони там помилок зробили чи не зробили? Зазвичай це триває десь тиждень, але про це більш зможе розповісти Світлана. Пані Світлана, так, зазвичай триватиме протягом тижня. Проте ми очікуємо, що учасники, котрі писали через онлайн-трансляцію, надішлять нам роботи протягом дня, так як саме тоді ми відбиратимемо ці роботи і передаватимемо їм. Але можливість надіслати ці роботи в них буде десь протягом 5 хвилин після того, як проговорять останнє слово диктанту. Скільки сам захід по тривалості буде по часу? Сама реєстрація буде з 15-30 годин і десь до 17. Тобто до вечірньої години? Так. Ще й щось заплановане там таке, про що ми не знаємо. Чи лише люди писатимуть диктант? Якісь, можливо, сюрпризи будуть? Мабуть, найбільший сюрприз – це буде винагорода за написання диктанту. Тобто в нас будуть після перевірки диктанту, ми будемо знаходити людей, які найкраще його написали, які написали, здали диктант першими, і потім їм винагороди будуть. Які це винагороди? За що боротимуться учасники? Це ми поки тримаємо сюрпризом. Єдине, що я можу точно сказати, за це варто поборотись, і це дуже цікаво. Хоча ми залишаємо це сюрпризом саме для того, щоб учасники йшли не за перемогою. Щоб вони йшли заради свого знання, заради поклику вчити українську мову, дізнатися більше про Конституцію. І це є основною метою, а не перше місце. А якщо порівняти з минулими роками, які там були нагороди? Минулого року, наскільки я пам'ятаю, основним призом була вишита сорочка. Це той, хто безпомилково написав диктант, так, отримав? У нас було 3 призери. Людина, котра написала ідеально диктант, найстарша людина та людина, котра першою здала цей диктант. Зрозуміло. Анонсуйте тоді, коли, де саме буде відбуватися це все?
Диктант у метро буде відбуватися на станції вокзальна. Реєстрація буде тривати з 15.30 годин до 16.00. І вже з 16 години в нас буде розпочати цей диктант. Він буде відбуватися 28 червня. Саме тому ми чекаємо усю молодь, котра охоче напише диктант, котра дізнається щось нове про нашу конституцію, історію і хоче перевірити знання з мови. Пані Світлано, ще, будь ласка, скажіть, чому важливо брати участь безпосередньо у таких заходах дніпрянам, людям, які зараз так в оточенні війни, в перипетії цих жахливих подій, що вони можуть для себе взяти від цього? Першочергово, це, звичайно, ми всі ставимо зараз перед собою мету вчити нашу історію, вчити мову, і я проговорю це постійно, коли ми говоримо про такі культурницькі проєкти. Це першочергово. І по-друге, звичайно, це трохи відволіктись. Коли в метро збирається декілька сот людей, котрі об'єднані однією метою, ти думаєш саме про об'єднання українського народу, а ніяк не про загрозу, котра над ним висить. Пані Стефанію, скільки людей працювало над реалізацією цього проєкту, заходу? Що, з чим стикалися, з якими, можливо, складнощами? Насправді, в нашій команді доволі багато людей. Це якщо враховувати усіх наших партнерів, усі наші організації, які в цьому задіяні, це десь 20 людей. Тобто доволі велика команда. Від Молодіжної ради Дніпра в цьому приймають участь 8 людей. Поки ми не можемо сказати про труднощі, бо частіше за все вони, ми з ними стикаємось саме на реалізації, коли це буде проходити. А при організації таких великих труднощів ми не застали. Минулі роки ви теж були керівницею цього проєкту? Ні. Минулі роки також були члени молодіжної ради, керівниками цього проєкту. Тобто саме для вас це цьогоріч, це як виклик, так, щось нове, чого ви очікуєте в результаті? Як вже сказала Світлана, це, мабуть, ця атмосфера єдності, яку нам, сподіваюся, вийде створити. І також ми хочемо підняти настрій цією подією людям, які проживають у Дніпрі, і гостям нашого міста. Дякую. Пані Світлано, є ще якісь, можливо, плани і цікавинки, чим можете заінтригувати надалі дніпрян та гостей міста? Ви ж проєкти один за одним якісь реалізовуєте, безперечно. Робите. Безперечно. І знаєте, у нас і сьогодні дуже важкий в цьому плані день, бо зранку ми тут, а вже ввечері ми проводимо перший від молодіжної ради Державотворчий молодіжний форум, де розповідаємо про всі особливості органів місцевого самоврядування, про можливості молоді там. Тому я запрошую нашу молодь і туди, котра вони чує. А одразу після диктанту ми починаємо працювати над новим культурницьким проєктом, деталі якого всі зможуть побачити в наших соціальних мережах. Сьогодні куди йде можуть долучитись люди? Анонсуйте. Так. Саме сьогодні в Національному технічному університеті Дніпровська політехніка 16.00 починається Державотворчий молодіжний форум. Запрошуємо тоді усю молодь, котра зацікавлена в публічному управлінні, котра цікавиться цією темою та хоче дізнатись, як насправді виглядає система органів місцевого самоврядування. Будь ласка, доєднуйтесь. Дякую. Бажаємо успіхів, бажаємо, щоб ще більше учасників долучалось до ваших культурних, освітницьких проєктів. Разом крокуємо до перемоги. Дякую вам. Нагадую, сьогодні ми говорили про диктант у метро. До Дня Конституції на станції метро «Вокзальна» зберуться понад 400 людей. В гостях нашої студії були голова Молодіжної ради Дніпра Світлана Кривошей та керівниця проєкту від Молодіжної ради Дніпра Стефанія Яровенко. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Дивіться нас на YouTube-каналі «Відкритий» та читайте на сайті Open TV Media. Нагадую, телефон прес-центру 068-1234-854. А зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».